Тому ми продовжимо з гостем нашої студії. Сьогодні це депутат міськради Олександр Згібло. Вітаю вас. Вітаю. Пане Олександре, напередодні черкащанка подала позов щодо повернення в міськраду члена вашої політичної сили, екс-мера міста Сергія Одарича. На вашу думку, що означає цей позов? Це означає, що команда міського голови мера пішла, як кажуть, ва-банк і починає ці напівзаконні дії. Адже Сергій Одарич ще в серпні написав заяву про складання повноважень. В законний спосіб подав цю заяву. Депутати міської ради проголосували цю заяву, погодили складання його повноважень. І на початку, там, в середині вересня, вже інший депутат від нашої фракції Василь Соломаха зайшов в депутати. Тепер появляється якась жінка, до речі, ми вже дослідили цю ситуацію, вона працювала в штабі колись на партію «Батьківщина». От по вказівці мера подає цей позов. На сьогоднішній день в міській раді є стала більшість, 22 особи. І, мабуть, у міського голови не виходить щось далі робити або далі купувати депутатів, тому що, може, вже закінчились посади в міській раді. Ми знаємо, що за останній час були влаштовано 4 депутата. Може, вже й немає цих посад в міській раді. Тільки так я розглядаю цю проблему. Гаразд. А які підстави вказує панянка у своєму позові? Чому от вона вирішила повернути старого депутата? Наскільки мені відомо, цій панянці, яка подала позов до суду, не сподобався підпис Сергія Олеговича Одарича, і вона вважає, що той підпис на заяві, він є недійсним або не написаний його рукою. Ну і зараз тривається судовий розгляд. Якими будуть наслідки для депкорпусу, ну і після певної рокіровки для міста? Розумієте, ви правильно дуже сказали, саме головне, що страждає від цього місто. Адже депутати міської ради в такому стані не в змозі приймати ті чи інші рішення. Тому що в одної групи депутатів буде 21 особа і в іншої 21 особа. І ніякої більшості, ніякої конструктиву далі не може бути, тому що, на мою думку, ця ситуація спеціально нагнітається для того, щоб в місті була така ситуація. Адже недавно я узнав, що міський голова тісно співпрацює із колишнім регіоналом і мером нашого міста Володимиром Олійником. І, мабуть, вже пора звертатися до органів Служби безпеки України, щоб перевірили цю інформацію. Адже розхитування цієї ситуації, доведення міста до колапсу, до зупинки всіх робіт, до зупинки життєдіяльності міста – це неможливо це допустити. І, чесно вам скажу, ми прикладемо всіх зусиль, щоб це не сталося. От. Також хочу зазначити, що в всіх виступах мер звертається до співпраці. Наприклад, в нашій недавній, остання публікація газети «Місто», саме про це йшла мова, і вийшла ця газета, а на слідуючий день з'явилася інформація про позов, який знаходиться в суді. Тому про яку можна співпрацю говорити? Ми завжди готові до співпраці, завжди готові сісти за стіл переговорів і рухати розвиток нашого міста вперед, тому що за нами люди і за нами ціле місто. І ситуацію до такого тупікового стану просто ми не маємо права довести. Раз, дякую, що висловили свою позицію. Глядачам вже нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був депутат Черкаської міської ради Олександр Згіблов, і говорили ми про імовірні рокіровки у міській раді.